Контррозвідка Служби безпеки України викрила інформатора, який збирав інформацію про розміщення радіолокаційних станцій протиповітряної оборони на території Черкаської та Одеської областей. Такі комплекси захищають інфраструктуру регіонів та допомагають силам ППО своєчасно виявляти ворожі ракети та дрони. За даними слідства, зловмисником виявився 47-річний мешканець Черкас. Після початку повномасштабного вторгнення РФ він почав активно збирати інформацію про розміщення сил оборони та наслідки ворожих авіаударів. Крім того, він заперечував воєнні злочини російських військових та чекав окупантів на території регіону. У подальшому всі дії ворожого інформатора були задокументовані та заблоковані. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки України фігуранту повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 114 прим. 2 – це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, направлення зброї, а також рух, переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі затриманому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.